На Чернігівщині набирає обертів серйозне інфекційне захворювання – лептоспіроз. В початку року в області зафіксовано 14 випадків, серед яких 2 – летальні. В той час, як у 2022-му було 2. Лікарі кажуть, хвороба небезпечна. Заразитися в повсякденному житті може кожен. Лептоспіроз – це хвороба зоонозна, тобто вона передається від тварин до людей. Інкубаційний період у даної нозології складає від 7 до 14 днів. Характеризується механізм передачі у нас контактний, шлях передачі у нас аліментарний, рановий і також через продукти харчування, через воду. Основними симптомами лептоспірозу є підвищена температура, біль у м'язах, слабкість, висипання на шкірі та її жовтушність, головний біль. Стан людини залежить від кількості збудників, які потрапили в організм. Діагностувати хворобу можна лабораторно за кількістю антитіл у крові. Зазвичай в стаціонар до нас потрапляються хворі з середньою та важким перебігом захворювання. І, звичайно, що це збудник, який добре піддається антибіотикотерапії. Тобто ми назначаємо антибіотики, плюс ми назначаємо інші додаткові препарати. Це вже в залежності від того, яка у нас є, що у нас уражається, які в нас симптоматика і від чого ми далі відштовхуємося. При лептоспірозі у нас дві основні системи, які уражаються, це гепатобіліарна і сечовидільна система. Існує багато видів збудника лептоспірозу. У нашій країні шириться переважно один, який постійно циркулює у природі – ікторогеморагія. Він уражає печінку, нирки, легені, нервову та сечовидільну системи. Зустрічається на території України у нас канікуля і ще грипотифози, які також проявляються підвищеною температурою тіла, болем у м'язах, можливо бути ураження з боку центральної нервової системи, серцево-судинної системи. На даний час офіційної вакцини від лептоспірозу в Україні немає. Людина може заразитися цією хворобою кілька разів упродовж життя. Тому лікарі наголошують, потрібно дбати про свій раціон, пити тільки фільтровану воду та за перших симптомів звертатися за кваліфікованою допомогою, аби уникнути ускладнень та летальних випадків.